За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 2 українських військових. На Луганському напрямку зафіксовано 2 ворожі провокації. В одному випадку було застосовано міномет. На Донецькій ділянці лінії розмежування окупанти 16 разів порушили режим тиші. У 5 випадках вогонь вівся із застосуванням забороненого озброєння. Від початку поточної доби станом на 12-ту годину дня в районі проведення операції зафіксовано вже 6 обстрілів з боку противника, один з яких стався із застосуванням міномету 82-го калібру. Вогонь з цієї забороненої зброї окупант відкрив біг захисників селища Новолуганське о 6:30 ранку. Обстріл вівся з боку населеного пункту Байрак і тривав близько 20 хвилин і супроводжувався вогнем з озброєння ворожих бойових машин піхоти. Водночас левова частка ворожих ранкових обстрілів від початку цієї доби припала саме на Донецький напрямок. Тут зафіксовано низку обстрілів зручних гранатометів та стрілецької зброї в районі Лебединського, Павлополя, а також Мар'їнки, позиції наших військ, поблизу якої під ворожим вогнем перебували вже тричі. Другого травня 2019 року – перша річниця початку операції об'єднаних сил в Україні. Командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, чого вдалося досягти Збройним силам України за цей час. Об'єднані сили стабілізували лінію зіткнення і продовжили боротьбу із ворогом. Серед найбільших досягнень командувач ООС відзначив – примушення ворога до зменшення інтенсивності вогню, зменшення кількості втрат з боку Збройних сил України, зниження рівня злочинності в регіоні. Була посилена допомога в будівництві мостів, доріг та лікарень, створено належні умови для життя цивільного населення. Окремо генерал зазначив, що протягом року й без порушення мінських домовленостей було повернуто під контроль України приблизно 24 квадратних кілометри території. Мовиться про 3 населених пункти – Хутір Вільний, Південне, Шуми. До того ж, Збройні сили України розмінували 4,5 тисячі гектарів, знищили більше ніж 52,5 тисячі вибухонебезпечних предметів та вилучили з незаконного обігу 374 одиниці зброї, 252 кілограми вибухівки та понад 300 тисяч боєприпасів. Після виступу лідера опозиції Венесуели Хуана Гуайдо до загальнонаціональних протестів на вулицях Каракаса долучилося тисячі людей. Гуайдо закликав провести найбільший марш в історії країни і назвав його початком останнього етапу повалення соціалістичного президента Ніколаса Мадуро. Ми повинні залишатися на вулицях. Ми повинні продовжувати до тих пор, поки не доб'ємося свого. Ми повинні требувати, щоб всі правоохоронительні органи країни сказали, що вони з нами. У Каракасі сталися сутички з поліцією. Для розгону демонстрантів застосували сльозогінний газ і водомети. Попри масштабний антиурядовий рух, армійське керівництво країни поки залишається на боці Мадуро. Сам президент говорить, що Гуайдо намагається провести державний переворот під керівництвом Білого Дому. Тим часом венесуельський опозиціонер і прихильник Гуайдо Леопольдо Лопес і його сім'я були змушені сховатися в посольстві Іспанії. Лопес останні 2 роки провів під домашнім арештом. Однак, коли протести проти Мадуро спалахнули з новою силою, він з'явився на публіці. Батько політика від початку його арешту живе у вигнанні. Він дав інтерв'ю і розповів про становище сина. В настоящее время Леопольдо и его семья – гости испанского короля в посольстве в Венесуэле. Их оберегает посол Хесус Силва. Лопеса-молодшого заарештували у 2014 році після того, як він очолив антиурядові протести. Під домашній арешт його посадили у 2017-му. Опозиціонер каже, що не порушував умов свого ув'язнення, оскільки самопроголошений президент Хуан Гуайдо його помилував. Нагадаємо, напередодні на вулицях Каракаса почали лунати постріли. Тисячі людей знову вийшли з протестами після заяв лідера опозиції та самопроголошеного президента Венесуели Хуана Гуайдо. Він записав звернення біля однієї з баз ВПС країни в оточенні групи військових. Сьогодні наші вооружені сили, смілі солдати, смілі патріоти, смілі мужчини, які слідують Конституції, відповіли на наш призив.
Мы объединились вместе на улицах Венесуэлы. Відразу після звернення відбулися сутички між військовими та прихильниками Хуана Гуайдо біля бази. Загалом від початку загострення ситуації в Венесуелі постраждало щонайменше 70 осіб. Перша у світі виставка електричних мотоциклів дебютує в автомобільному музеї Петерсона в Лос-Анджелесі. Багато експертів вважає, що транспортна індустрія переживає електричну революцію і майбутнє за екологічно чистими автомобілями та мотоциклами. Очень важно пропагандировать электрификацию мотоциклов, поскольку сейчас эта отрасль быстро развивается, а говорят об этом немногие. На виставці представлені дорожні й перегонові мотоцикли, а також сучасні прототипи. Harley Davidson надав три електричні моделі, зокрема Livewire 2020 року. Мотоцикл розвиває швидкість до 160 км на годину. Также вы видите здесь мотоциклы, которые производят в разных частях мира, но все они электрические. Это уникально для мотоциклетной индустрии, поскольку двигатели внутреннего сгорания сейчас преобладают. Серед експонатів – перегонові електромотоцикли, які здатні розвивати швидкість до 350 км на годину. А деталі нового американського мотоцикла TARFORM надруковані на 3D-принтері з використанням біорозкладного пластику. Втім, на думку експертів, не всім подобається тиша електромотора. Багато хто, як і раніше, хоче чути ревіння потужного байка. На начальном уровне это более дорогая индустрия. Электрические мотоциклы накладнее, чем бензиновые. Но думаю, что люди по-настоящему заинтересованы в сохранении природы, в том, чтобы избавиться от бензиновых выхлопов. И также им интересны новые технологии. Выставка электричных мотоциклов триватиме до листопада.